Міська рада вимагатиме грошову компенсацію за дітей з сусідніх об'єднаних територіальних громад, які навчаються в Одесі. Про це говорили під час сесії міськради. За словами директорки департаменту освіти Олени Буйневич, наразі в Одесі навчаються близько 9 тисяч дітей з сусідніх ОТГ. Це викликає перенавантаження дитячих садочків та дошкільних закладів освіти, тому бракує місць для міських дітей. Наразі Одеса вже отримує компенсацію за 5 тисяч вихованців. Ще щодо 4 тривають обговорення з представниками громад. В мерії наголошують, якщо ці відмовляться платити, то дітей з цих громад не братимуть до одеських освітніх закладів. Батьки тих дітей, які мають законне місце реєстрації, яке має бути забезпечено право на освіту, не вишукували різні способи отримати якісь незаконні довідки про реєстрацію, а мали законне право прийти до закладу освіти. Одеса споживає більше сотні тонн кисню щотижня, а стабільно отримує лише близько 90. Такі цифри оголосили під час сесії міської ради. Дефіцит означає, що хтось не дочекається допомоги. За словами чиновників мерії, у разі дотримання всіх домовленостей та поставок кисню у вказаний термін, місто гарантовано має лише 90 тонн кисню на тиждень, а цього недостатньо. Поки тільки планується розглянути можливість будівництва власного кисневого заводу в місті та закупівлі додаткових ємностей для перевезення та зберігання кисню. Те вопросы, которые я поднимал, не касались финансов, они касались недостатка кислорода как такового, медикаментов как таковых. У нас есть деньги, нам купить это негде. Нам купить ремдесивир негде, понимаете? Поэтому вы внимательно слушайте. А еще я хотел бы, чтобы вы все-таки как депутат смотрели на... Ну я же прошу вас выступать по повестке дня. Вы нам рассказали про все, а мы рассматриваем вопрос освіти. Понимаете? А поки мерія Труханова шукає, як вирішити проблему, поставки кисню вже налагоджують народні депутати України. Аби лікарні Одеси не залишилися без кисню, народний депутат України Вадим Рабінович вже доправив до Одеси 7 тонн кисню. Ще 14 скоро прибудуть до міста на допомогу одеситам. Не подумала власть ни про кислород, ни про что. У них было полгода готовиться к этой катастрофе. Они полгода деньги крали, закатывая их в асфальт. В основном, да. Великое будивництво на костях. Поэтому сегодня вынуждены опять, как во все сложные времена в Украине, государство забывать и что-то делать. Мне когда позвонил руководитель организации в Одессе и говорит: Вадим Семенович, попробуйте хоть чем-то помочь, потому что у нас катастрофа. Я 2 дня там бился головой, чтобы вы знали, закупил 20 тонн кислорода, сумел найти. Первая машина 7 тонн поступила в инфекционную больницу сейчас, вот ее разгрузили. Вечером будет вторая, ночью, слава богу, третья. То есть 20 тонн, вот то, что я смог достать, и то, чем я обязан, считаю себя, помочь одесситам, потому что в такую минуту надо, безусловно, ну, кто может чем-то помогать.